Бідолашна мати 2 тижні не могла знайти собі місця у пошуках рідного сина, але й подумати боялася, що його вже немає серед живих. Жахлива історія на Херсонщині. 22-річний Олександр Кондалов просто пішов на зустріч із товаришем і додому не повернувся. Родичі підняли на вуха усіх, почали масштабні пошуки і майже за півмісяця молодого хлопця таки знайшли. Але ж ви тільки погляньте, що з ним зробили. Вікторія Лакезіна дізналася страшну правду. 22-річний Олександр Кондалов пішов з дому ще 11 листопада. Він збирався на зустріч зі своїм товаришем. Але з неї ні того вечора, ні пізніше він так і не повернувся. Родичі сповістили поліцію, розклеювали оголошення та шукали через соцмережі. Втім, безрезультатно. Коли хлопця почали розшукувати, то з'ясувалося, що товариш, з яким вони зустрічалися, того вечора повернувся додому п'яний та під кайфом. Він поводився геть неадекватно, тож його навіть госпіталізували до психіатричної лікарні. І лише згодом він повідомив поліцейським, що того дня вони разом зі зниклим спочатку пиячили, а потім ще й вживали наркотики. Під кайфом хлопці начебто поїхали кататися на автомобілі товариша. Нині той запевняє, що висадив зниклого біля мікрорайону Антонівки і більше нічого не пам'ятає. Аж тут, зовсім в іншому місці, хлопця знаходять мертвим неподалік Бериславського шосе. На відстані 14 метрів від автомобільної дороги вказано на збіччі за заростями сухої трави. В полі ми бачимо свіжі сліди розкопу. У неглибокій ямі, ледве присипаній землею, правоохоронці бачать тіло зниклого Олександра. Вочевидь, хлопця зарізали, а потім на швидкоруч закопали в безлюдному місці. Труп подальшому був оглянутий, на ньому були виявлені тілесні ушкодження. Це колоторізані рани грудної клітини та шиї. В теперішній час працівниками поліції вживаються заходи для збору доказів причетності винної особи до вказаного злочину. Поліцейські одразу ж запідозрили того самого товариша, який начебто нічого не пам'ятав. 26-річний мешканець Херсона спочатку поручався і запевняв, що залишив Олександра живого та неушкодженого. Але зрештою заплутався у словах і зізнався. Між ними відбувся п'яний конфлікт, під час якого він схопився за ніж. Дав ложку, дав на торпеді, розвернувся. Таким ударом нанесли. Правою рукою в район шиї, так? Так, він був в районі сидів, а отак. Тобто зверху вниз били, так? Так. Усвідомивши, що накоїв, чоловік вирішив приховати труп. Робив усе, каже, як у тумані. Що ж врешті стало причиною жорстокого вбивства, затриманий так і не зміг пояснити. Схоже на те, що під впливом алкоголю та наркотиків у нього, як то кажуть, біс вселився. Через того біса доведеться тепер сидіти у в'язниці. Винуватцеві вже оголосили підозру і йому світить до 15 років.